У зв'язку зі зняттям суперника секундантом на четвертій хвилині другого раунду переміг у цьому двобої Шамбулі. Вітаємося спортсмена з перемогою. Красотейте. Сезон покеру. Національний Андрієнко Ігор, безпечний практикум співайки на першому національному. Що, не відкривається? А ми відкриваємо. А вы часто ссоритесь с женой? Да никогда не ссоримся. Ну как это? Сразу переходит к драке. Слушай, моя жена, ну клеит, как не нет, превентивно. Вот и вот так. Щосуботи на першому національному. Наш смачний партнер Харківський м'ясокомбінат. За підтримки національної компанії «Житлобуд». Народна мудрість. Надо петуха. На ногу. Не, это лучше. Ладно, все. Та не надо його Не смійся, горох над грибами, будеш і сам під ногами. Вітаю вас в ефірі підсумки дня від першого національного. Верховна Рада пакетом ухвалила президентські поправки до податкового кодексу. Україна долучилася до Європи, сніг та мороз тепер і вітчизняні реалії. Футбол об'єднав Росію Катар. ФІФА назвала господарів чемпіонатів 2018 і 2022. Поправки отримали, через годину проголосували. Верховна Рада разом підтримала усі 25 сторінок пропозицій президента до податкового кодексу і ухвалила документ повторно. Хоча напередодні це планувала зробити у п'ятницю. За нову редакцію голосували 268 депутатів, у тому числі 13 нуцівців і 7 бютівців. Спрощена система оподаткування для всіх підприємців залишається. Для них розроблять у перші 3 місяці наступного року. До податкової конституції повернули принцип презумпції невинності, тобто платник податків не повинен доводити метою, що він не винен. Текстовичі норми податківцям без судових рішень арештовувати майно і рахунки, скоротили кількість підстав для перевірок та встановили граничний термін. Підприємці призначені для оподаткування. Перший заступник глави президентської адміністрації Ірина Акімова повідомила, Віктор Янукович доручив уряду за 2 місяці підготувати законопроекти про реформування податкової та митної системи.